На цих світлинах силовики проводять обшуки. У приватній клініці до медиків прийшли через справу про підроблені ПЛР-тести на ковід, повідомила у відеокоментарі речниця СБУ регіону Лідія Домашенко. За оперативними даними, протиправна схема існувала з початку 2020 року. Довідки видавали без обстеження пацієнтів. Відомо, що серед клієнтів були ті, хто мали позитивний результат на COVID-19. Тобто, інфікована людина могла вільно отримати негативний результат тестування. За версією слідства, коштувала послуга від 600 до 800 гривень. До установи людей направляв туроператор. За підробними довідками зверталися ті, хто виїздить за кордон або щойно повернувся і хоче уникнути самоізоляції. Фіктивні результати ПЛР-тестування медики вносили до електронних реєстрів, звідки вони потрапляли і у додаток «Дія», каже речник прокуратури Дмитро Чубенко. Було проведено обшуки в цьому медичному закладі, вилучена медична документація, яка засвідчує саме факт надання цих фіктивних довідок, вилучені печатки, штампи, наразі триває слідство. Слідством буде вивчатися саме участь працівників туристичних агенцій, туроператорів у цій оборудці. Головний офіс клініки Суспільне розшукало під Харковом у селищі Пісочин. Керівництво закладу до журналістів не виходить. Все зайняті, чесно. Зараз вони усі зайняті, чесно, нікого немає. Ми телефонуємо їм цілий день, але не виходять на зв'язок. Крім основної клініки у Пісочині, центр має 8 пунктів прийому аналізів у Харкові, де й проводять ПЛР-тести. Ось один із них поблизу Південного вокзалу. Сьогодні він працює. Як зазвичай, працюють сьогодні усі філії цієї мережі, проводять і ПЛР-тестування, говорить адвокат Віталій Саламаха. За його словами, керівник клініки раніше й сам звертався до силовиків, повідомляв про підробку печатки. Мій клієнт відкидає дану інформацію, яка відображена правоохоронними органами на їх офіційних сайтах. Одна із медичних установ, які вчора проводилися обшук, за тиждень до проведення обшуку подала відповідну заяву про вчинення злочину відносно даної юридичної особи, а саме те, що невідомі їм особи, використовуючи службову печатку, очевидно підроблено, видавали підроблені ПЛР-тести від імені даної медичної установи. Очікуємо внесення до ЄРДР по даній справі. У справі нині один підозрюваний – директор медцентру. За статтею порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам йому може загрожувати до 7 років за ґратами. Скільки підробних довідок мають у матеріалах справи, ані речник прокуратури, ані речниця СБУ не відповіли. Кажуть, триває перевірка. Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.